Люди приходять, виходять, пересувають, передягають. Все, ніхто ніде не спить в палатку. Валяночки. Мене знову відрубили, зараз ви мене бачите, скажіть, будь ласка. Є. Якщо ви мене бачите, напишіть в ефірі. Дай мені спокій, я не знаю. В чаті, вірніше. Тим Іваном це таке награждення, мені що я не знаю. Тут, до речі, тепло. Та у нас же ж стоїть обігрівач. Ага. Знаєш. О, все, ви мене бачите. Тут набагато тепліше, ніж на вулиці. Тут стоять обігрівачі, зараз я вам їх покажу. Ось вони. В такій палаці може одночасно ночувати до 10 людей, мені повідомили, поки я був поза фірмою. Це якщо що? Чергування. Це якщо чергування. Чергується, так. Я зрозумів. Покажіть мені, будь ласка, ще якусь палатку. Якусь, можливо, там інший побут. Покажіть будь-яку. О, я телефон чийсь забрав. Зачекайте, мене з'явився новий Apple. Це мені. А, це ваш? Так? Я вже назад несу. Питаю, чи вистачить їжі, люди. Так, я впевнений, що їжі вистачить. Чому? Тому що небайдужі кияни та гості міста постійно підвозять харчі. Так. Так. Так, так. Далі. Давайте пройдемо до краю неметового містечка, потім повернемося назад. Тут у нас імпровізована їдальня. Смачного. Як ви бачите, теж підходи всі, ну, барикадами це складно назвати, але входи перекриті. А далеко? Близько населення, тут можна 10 майданів построїти. Так, поки ми в мобільній версії трансляції, діліться цією силкою на трансляцію зі своїми друзями. Скажіть їм, що зараз вони зсередини зможуть побачити побут та життя Майдану. Також смітнички люди переоблаштовують під такі невеличкі групки, як ви бачите. Спільне бачення. Онлайн-трансляція зараз йде. Хто хоче, може передати привіт собі на батьківщину. Тут місто Каловці, так? Скажіть, будь ласка, а ви в наметах ночуєте? Вчора, можна сказати, не ночували. Стояли, чекали і так далі. Привіт, Житомир. Вчора ви просто стояли цілу ніч, ніде не ночували. Так, так. А в день ви десь... Це було більше Калузьких, ми оті ворота тримали, тут тримали. Ходили туди-сюди, розвідну установку пробували. Ми зранку вже сюди відпочили. Олег Роговський, якщо я знайду білорусів, я обов'язково їх покличу до камери. До речі, не бачили білорусів випадково? Бачили, якщо канадці. Канадців тільки, так? Да. А, ось, є канадці. Бачите? Зараз, якщо росіянів їх... Росіянів я бачив в профспілці України. Росіяни знаходяться в профспілці України. Кажуть, з Новосибірська багато росіян приїхало. Там можна легенько помитись, побратися і так далі. Ага, тобто... Ну, може, для росіян якісь ліпші, ну, умови. Я зрозумів. Yeah. Там їм добре. Зараз переночувати можна десь по... Дякую вам, слава Україні. Що ви кажете? Кажу, калужан більше сюди їхали. Ви запросіть, будь ласка. Запрошую всіх калужан на Майдан в Київ. Щоб не один автобус приїжджав, а 2-3 автобуса приїжджало в день. Я зрозумів. Добре. Хлопці просять, хто нас з Калуша дивиться, будь ласка, підвезіть їм палатку МЧС. Мабуть, ви конкретно до когось звертаєтесь, так? Добре, Думанський. Люди просять більше інтерв'ю брати у людей.
Так, зараз ми знайдемо ще декілька наметів для того, щоб показати вам побут. Ось люди з Галичини. Дуже вдячні. А мене можна? Будь ласка. Ось так люди в нас закутуються для того, щоб не замерзнути. Так можна, мабуть, і на вулиці спати. Конкурентні. Так, так. Просуваємось далі вглиб наметового містечка. А, ось ви бачите пункт роздачі речей. Скажіть, будь ласка, що тут відбувається? Тут роздача речей. Тут роздаємо речі. А де ви їх берете? Люди. Нам приносять люди. Люди приносять з дому, дають речі на благотворінність. Волонтери приносять. Людям, яким потрібні речі, зігрітись. Я зрозумів. У вас рукавичок немає, до речі? Рукавички не знаю, треба шукати. Немає рукавичок. Закінчилися. Добре. Люди, хто мене чує, у хлопців закінчились рукавички, піднесіть, будь ласка. Добре, якщо будуть, принесе. Ні. Це я звертаюся. Зараз є онлайн-трансляція, щоб ви зрозуміли. Я до людей, доки я звертаюся. Тобто, що вам ще не вистачає? Ви можете зараз звернутися. Нам не вистачає курточок, носків, обуви, жіночої, мужської, чоловічої. Що менше нести? Чого багато? Ну, треба курточки і шапки. Рукавички треба, чого? Куртки. Жіночий одяг треба. Ні, жіночий одяг не треба. Так, зараз ми пройдемо по всьому Майдану, будемо шукати всіх, хто тут є. Ось ви бачите, тут безліч речей люди зносять з дому, все, що їм не потрібно для того, щоб можна було одягнутися, якщо холодно. Я вам скажу, я раз трошки примерз на Майдані, теж прийшов сюди, взяв штани собі ще одні, надягнув наверх. Я не знаю, де тут житомирська палатка, зараз буду шукати. Хлопці, скажіть, будь ласка, ви тут, я бачу, охороняєте вхід далі до сцени, так? Так. Я зрозумів, тобто... А яким чином ви визначаєте, кого пропускати, кого ні? Я пропуска, бейтики. А, я зрозумів, добре, дякую. Але мене пропустіть, я зі спільнобачення зараз пряма трансляція йде. А це, у вас є преса? Зараз. Що там, є? Такой. Ви бачите, тут без посвідчення преси сюди не пропускають, або спеціального бейтика. Спеціального бейтика. Скажіть, на пароль, вам труха. Так, а ось справжній штаб Майдану. Все, тут буржуйка я її бачу. Хлопцям не холодно, мабуть, тут. Хлоп, кажу, зараз іде онлайн-трансляція. Поясніть, будь ласка, тут написано штаб. Що це, чий це штаб? Штаб наметового містечка. Штаб наметового містечка. Тобто тут відбувається, що відбувається в штабі? Наради тут відбуваються. Всі наради відбуваються саме в цьому штабі. А наради саме кого? Штаб Андрія Подій. Ще раз. Парубія Андрія. Ага. Тобто ми зараз знаходимося біля штабу Парубія Андрія. Ось ви бачите. А? Ні, ми зі спільно бачення. Ми з вами вже 12 днів. Висвітлюємо події, що відбуваються на Майдані. Як передати теплі речі з Харкова Наталії Іонова, я не знаю, чесно кажучи. Хлопці, як передати теплі речі з Харкова, можливо, сюди? Так, далі пройдемо, подивимося. Так, тут у нас, зверніть увагу, знаходиться, хто б ви думали, завгосп. Де б мені його знайти? Я перепрошую. Спільне бачення, онлайн-трансляція. Можна тут у вас познімати? Спільне бачення. Мене попросили вимкнути камеру. А хто вам надав право знімати? Ну я вас запитую. Все, я зрозумів. Все, я зрозумів. Добре, дякую вам. Так.
хлопці в цілях безпеки заборонили мені знімати, а всередині я їх, в принципі, розумію. Тут знаходиться Волинь. Скажіть, як ви тут поживаєте? Це красно. Чудово. Ви могли показати свій побут? Свій. Ось ви бачите, як живе Волинь. Світла мало, я вам прокоментую. Тут просто наміщено такі імпровізовані ліжка, навіть не ліжка. Це лежанка, більш не лежанки, схоже, чесно кажучи. І люди тут ночують. Я так бачу, що досить багато людей тут знаходиться в одній палаці. Скажіть, будь ласка, а чому ви тут з такої далечини в Києві? А чому далечина? Київ, яка далечина? Розкажіть, будь ласка. Троє внук, внучат маленьких, доча, син, родина. Тож мусить бути тут. Він рветься, у нього дуже маленькі діти, що тільки родилися на цьому. Я тут, тому що це моя держава, мій народ, я з ними. Я зрозумів. Я думаю, що всі повинні бути. Можливо, привіт комусь хочете передати? Доці, сину, дружині, мамі мої старенькі, вже досі старенькі. Всі Україні хочу передати, хай всі виходять на Майдан. Від нас залежить сьогодні майбутнє, наших дітей, наших внуків і наших з вами тут. Добре, дякую вам. Дякую. Хай щастить. Інформація, мене запитували, чи є інформація з Василькова. Так, інформація з Василькова є. Сьогодні люди рухалися автобуси з силовиками. Звичайні люди перекрили їм рух і заборонили рухатися в випадку в сторону Києва. Так, рухаємося далі.